Ну що ж, розпочався в нас матч прем'єр-ліги. Це матч між командами Heavy Engineering та командою Вікторія. Heavy Engineering грає сьогодні зазвичай в своїй формі в синій, і команда Вікторія в біло-чорній формі. Після того, як Heavy Engineering здобула нічю з досить важким суперником з Реал Київ, в Heavy Engineering є можливість і нагода здобути пристойне місце в турнірній таблиці прем'єр-ліги, хоч, можливо, якщо й не перше, тому що жуляни, як ми вже знаємо, йдуть без програшів. Зараз в атаці в нас команда Вікторія, тому Heavy Engineering, гадаю, що не налаштована втрачати очки в цьому матчі. Зеленський з м'ячем, йде передачу на правий фланг на партнера, той не має простору пройти, повертає м'яч назад. Не вдається зараз засипатися за передачу 23-го номеру команди Heavy Engineering і втрата м'яча. Вкидання із-за бокової, ямковий. Бонзик з м'ячем. Бонзик на гол Кіпра. Кіпріано помиляється під час виносу. Є шанс у Heavy Engineering пробити по воротах. Але вчасно повертається гравець Вікторія. Блокують. Ой, другий удар блокують гравці Вікторії. І тому Heavy Engineering поки що немає такого, щоб для статистики, як удар по воротах. Тому що блокуються удари. Зеленський зміщується в центр, змушений назад віддавати на гол Кіпра. Адже попереду поки що партнери всі перекриті, немає вільного простору. Зараз з'являється він по центру, проходить розвідна передача на лівий фланг. Але Heavy Engineering намагається грати першим номером, відразу включає тиск на половині поля суперника. Проходить передача, є можливість зараз Вікторії контратаки. І порушення правил, перший штрафний удар в нас в сьогоднішньому матчі. Штрафний удар на користь команди Вікторія. Пристойна відстань до ворот, але позиція прямісінько по центру. Пробиває у нас гравець Вікторії, влучає в стінку. Кіпріянов на підбиранні. Кіпріянов сьогодні грає на захисті команди Вікторії. Напевно, будуть грати в три захисники. Бонзик, Кіпріянов та Ямковий. Ямковий, передача вперед. Інженерія намагається пройти центром, не виходить. Це тепер контратака від команди Вікторія. Чудовий прохід від 23-го номера. І Зеленський все ж таки грамотно корпусом не дав пройти гравцеві Вікторія. І це зупинило швидкісний забіг нападника Вікторії. Втрата м'яча в центрі, але відбирає швидко Вікторія. Ямковий, удар ямкового. Перший удар вже від команди Вікторія по воротах Heavy Engineering. І без труднощів голкіпер бере м'яч приборкою, оскільки прямісінько по центру у голкіпера прийшовся удар. Високо називає пресинг команда Вікторія. Молоді, швидкісні гравці. Так,
Падіння в карному майданчику. Можна продовжувати далі гру, показує арбітер. Без особливої уваги залишає цей епізод. І невдала виходить передача у гравця Вікторії. Зеленський переводить на правий фланг. Знову Зеленський з м'ячем. Бонзик намагався винести м'яч, невдало. Боротьба. І Кіприянов забирає м'яч до рук у власному карному майданчику. Ну, поки що нам ще не принесли протоколи цього матчу. Ми в очікуванні, оскільки тільки подозаповнювали склади команди, тренерські склади. Але, гадаю, глядачі і так пам'ятають кожного із гравців своєї команди, за кого вболівають. Гадаю, що через декілька хвилин ми повністю оголосимо склад кожної з команд. Просильна передача в карний майданчик. Не знаходить нікого з адресатів. Намагаються через короткі паси вийти в наступ гравці авіаінженерів. Навіс карний майданчик і не вдається другого номеру команди авіаінженерів засипитися за високу передачу. Ямковий розпочинає атаку команди Вікторія. Бонзик вдало вибиває м'яч, влучивши від гравця команди авіаінженерів. М'яч виходить за межі поля. Ямковий комбінує з Бонзиком. Знову Ямковий, чудово через пас. Тепер вже команда Вікторія намагається вийти в напад. І вкидання за боковою для Вікторії. Знаходить передача Ляшенка від Бонзика. Ляшенко відразу переводить на інший фланг, але там нікого з партнерів не було. Проходить передача на Ляшенка. Ляшенко зміщується назад. Змушений дати передачу на Кіприянова, оскільки попереду перекриті всі гравці. Кірпань віддає на Ямкового. Ямковий розганяє атаку по лівому флангу. Передача в центр. Є можливість пробити. Ямковий пробиває і не влучає по воротах. 15-й номер команди Вікторія. Ну що ж, нарешті в нас принесли заявку на сьогоднішній матч від обох команд. І ми перейдемо до складу команди Еві Інженірінг.
Андрій Британ, номер 15, Микола Гуйвань, номер 1 гокіпер команди, Станіслав Жеріхов, 7 номер, Вадим Зеленський, 13 номер, Жеріхов зараз якраз і вибиває м'яч за межі поля, Владислав Лафазан, 3 номер, Владислав Моспан, 23, Віталій Орехов, номер 10, Валентин Сахно, 2 номер, Ростислав Семенченко, 9 і Олександр Тимощук, 11 номер в складі команди «Еві Інженірінг». В такому сьогодні вигляді представлена команда на полі. Порушення правил, поштовх проти Набільського і штрафний на користь команди «Вікторія». Склад команди «Вікторія» – Манучихр, Азімов Манучихр, номер 3, Віталій Бонзик, 14, Олександр Кіпріянов, голкіпер команди, Микита Кірпань, 16, Захар Карпенко, 71, Андрій Ляшенко, 88, Олександр Набільський, 23 номер команди «Вікторія», Роман Романчук, 20, зараз Ляшенко виконує штрафний удар, пробиває, влучає в стінку, Денис Яковенко, 90 номер, Олександр Ямковий, 15 номер. Також є в складі «Вікторія» 10 номер Аль Шурдаєв та 19 номер Кацапенко. Жеріхов віддає на Зеленського. Знову Жеріхов з м'ячем. Віддає передачу з центру на партнера. І порушення правил проти Євгена Колесника. Кацапенко зіграв з порушенням правил. І штрафний на користь команди «Еві Інженірінг». Ну що ж, перспективний штрафний для команди «Еві Інженірінг». Чудова позиція. Напевно, все ж таки буде Станіслав Жеріхов виконувати, чи Андрій Бритон. Жеріхов розігрує перехоплення і порушення правил. Притримував Романа Романчука гравець «Еві Інженірінг», не давав можливість швидко вийти вперед. Я гадаю, що ще буде таке одне порушення правил від Ростислава Семенченка. Ну і, звісно, це буде покарання. Кірпань відійде передачу на Бонзика. Бонзик відразу вперед, загружає на Романова. Проти Романова грає Зеленський, вибиває м'яч подалі. Бонзик віддає передачу в центр на Кацапенка. Перехоплення Моспан. Намагався віддати передачу на Семенченка, але засильна була передача. Втрачає м'яч Олександр Набільський і «Еві Інженірінг» має можливість розпочати атаку свою. Зеленський віддав передачу на Олександра Жеріхова. Олександр Жеріхов на Моспана. Британ назад у Зеленського. Зеленський відразу відправляє передачу вперед на Колесника. Але того поки що індивідуально помітно опікує Віталій Бонзик. Від Жеріхова м'яч залишає поле. Кірпань віддає передачу назад на Бонзика. Бонзик на Кіпріанова, той відразу вперед закидає. Боротьба, виборює м'яч гравець команди «Еві Інженірінг», але потім вже ж і втрачає «Еві Інженірінг». Лише тепер і за боковою кидання для команди господарів. Британ намагався пройти, порушує правила проти нього Набільський, вибачається Олександр. Поштовхнув Андрія Британа. Давай, давай, давай.
розіграємо Оспан із Бритоном. Бритон йде передачу назад на Зеленського. Зеленський на Жеріхова, Жеріхов знову на Зеленського. Приємно поки що споглядати цей поєдинок. В чудовій динаміці проходить гра. Кожна із команд засиджується в захисті. В атаці в нас команда МВ Engineering, і Олександр Ямковий поки що розібрався з партнером і порушує правила проти Кацапенка Семенченко. І штрафний удар на користь команди Вікторія. Бонзик швидко розігрує з Кірпанем. Кірпань назад на гол Кіпра. Перший на м'ячі Жеріхов, підбирання за Кацапенком. Мосман намагався обійти Ляшенка, то йому не дає це зробити. Змушений Мосман дати передачу. Жеріхов намагався розрізну передачу зробити на партнера. Не проходить вона на Семенченка, але в атаці знову Евідженірінг. І Бонзик розряджає поки що ситуацію, вибиваючи м'яч за межі поля. І тим паче Віталій влучає в гравця команди Евідженірінг. Так що вкидання для гравців команди Вікторія. Кірпань кидає за бокової на Романченка. На Романчука, верніше, Роману не дають. Спокійно прийняти м'яч. І порушує правила Ляшенко проти Колєсніка. І отримує жовту картку Ляшенко. Все ж таки це за сукупністю порушень. Вже від початку матчу були порушення від Ляшенка. І тому це вже покарання для 88-го номера команди Вікторія. Андрій Британ буде виконувати штрафний удар від команди «Еві Інженірінг». Метрів 25 до воріт. Британ пробиває м'яч. Де зависоко. Не виходить цього разу удар в Андрія. Намагався на силу пробити. Напевно, поцілювався в кут воріт, але все ж таки м'яч пішов за високою траєкторією. Боротьба. Набільський виграє цю боротьбу і відразу Набільський відправляє м'яч і не потрапляє він до воріт, перекидуючи голки. Правий інженіринг побачив це Олександр Набільський. І намагався перекинути голки правий інженірінг. Чудово зіграв зараз 23-й номер команди Вікторія. Сахно з м'ячем. Залишає він для Жеріхова. Жеріхов на Колесніка. Колесніка робить скидку на партнера. Жеріхов. Лафазан проб'є. Ні, Ляшенко вчасно завадив йому це. Жеріхов намагався на Сахно. Кірпань прочитав цю передачу і відразу загружає вперед на боротьбу Ляшенка і Жеріхова. Ляшенко ставить корпус, але допомагає Сахно і вбиваючи м'яч на кутовий. Ну приємно, що не лише команда Engineering атакує, а й команда Вікторія атакує. Досить таки пристойний матч на сьогоднішній день. Гадаю, що він все ж таки є матчем туру між командами буде Engineering та командою Вікторія. Оскільки нагадуємо, що матч між командами Реал Київ та Вінроуз не відбудеться за технічних причин. Просильна передача і забиває Моспан, скориставшись тим, що проспали захисники. І Андрій Моспан, Владислав, верніше, Моспан, вибачаюся, робить рахунок. 1-0 на користь команди «Еві Інженірінг». Чудова розрізна передача. І Моспан забиває куту в порожні ворота. Ляшенко з м'ячем.
Іде передача на Бонзика. Бонзик загружає на Набільського. Проти Набільського грає Жеріхов, випереджає його. Сахно. Ніже, вправо, ля. Іде на Жеріхова. Жеріхов на Лафазан. Лафазан змушений повернути назад. Жеріхов, скільки стояв спиною. Не зміг, щоб розвити атаку. Бонзик намагався вибрати Колесника, помиляється, і Колесник не наздоганяє м'яч після того, як відтіснив Бонзика. Ну, помітно, готується заміна у складі команди Вікторія. На поле готується вийти капітан команди Азімов Манучехір. Набільський. Винтить Набільський. І відбиваються гравці авіаженірів. І призначає штрафний удар навіть арбітр матчу. Чи вкидання? Ні, все ж таки вкидання за боковою. Кірпань пішов виконувати його. Боротьба. Кацапенко відтіснив партнера, але позаду не було, хто підтримав би цю передачу, і тому Евіженірі відбирає м'яч, розпочинає атаку. Мосман віддає передачу на Лафазана. Лафазан назад на Мосмана повертає, оскільки Ямковий повністю індивідуально зараз прикривав Лафазана. Так само і Бонзик грає проти Колесника. Проходить передача на Колесника. Бонзик не заважає. Мосман проходить, Мосман пробиває, і м'яч проходить повз ворота після удару 23-го номера команди Авіаінженерів. Ну що ж, так і очікувано виходить на поле капітан команди Вікторія Азімов Манучехір. Замінює він Олександра Набільського. Тримається за ногу. Десь в епізоді пошкоджив, напевно, нападник. Боротьба, виграє Кацапенко цю боротьбу. Право, право. Оставляй, оставляй. Право, ля. Було порушення правил проти Семенченка від Кацапенка, тому м'яч перейшов до команди Авіаінженерів. Чудово грає Кірпань у підкаті, якому ж прекрасному підкаті невисокий на зріз Кірпань заважав Колеснику пройти. Ляшенко віддає передачу на Орєхова. Орєхов центр на Кацапенка. І порушує правила проти Кацапенка Жеріхов. Кірпань намагався внести м'яч, влучив в Лафазана, і на щастя м'яч пішов в аут. Вкидання із-за бокової. Ляшенко виграє боротьбу у центрі поля. Віддає передачу на Орєхова. І заважає передачі Орєхова Сахно. Ляшенко відразу прострільна передача в карний майданчик. Лише прикро, що нікого з партнерів там не було, щоб підтримати цю передачу. Кірпань помиляється, Жеріхов обкрадає його, проходить Жеріхов, пробиває і забиває Жеріхов і збільшує перевагу. Яка ж прикра помилка від Кірпаня, вибачаюся. І Жеріхов скористався своєю нагодою, перегравши Кіприянова, забиває другий м'яч від команди Авіаінженерів. Ну що ж, 2-0 стає рахунок в сьогоднішньому матчі, але гадаю, що команда Вікторія не зупиниться на цьому і буде все ж таки відповідати. Забитими голами. Бонзик, довга передача вперед на Азімова. Заважає Зеленський цій передачі. Жеріхов на Лафазана. Лафазан центр на Колесника. Бонзик випереджає. Колесник віддає передачу на партнера. Проти Орєхова грають відразу два гравці. Авіаінженерів відбирає. Жеріхов віддає передачу на Мосмана. Проти Мосмана грає Ямковий. Кацапенко на Азімова.
І Британ втрачає м'яч після того, як відібрав його у капітана команди Вікторія. Ляшенко намагався дати передачу на Азімова, але порушили правила проти нього. Відштовхнули і дали можливість влучно це зробити. Перший на м'ячі голкіпер команди Heavy Engineering. Бонзик пробиває, блокують удар Бонзика. І виносять м'яч подалі гравці команди Heavy Engineering. Кидання за боковою для команди Вікторія. Ямковий відразу кидає на Орєхова. Орєхов робить скидку на забігання Азімова. І знову вибивають за межі поля гравці команди Heavy Engineering. Бонзик переводить м'яч на Ляшенка на правий фланг. Проти Ляшенка грає Лафазан. Ляшенко змушений дати передачу в центр на Кацапенка. Кацапенко все ж таки виборює м'яч, зберігає кірпань на Ляшенка. Ляшенко змушений. Намагався вирізати Ляшенко на Ямкового, але не вийшов у нього цей елемент, хоча і перспективно задумав гравець команди Вікторія. Британ кидає на Лафазама. І Кацапенко випереджає, вибиваючи м'яч за межі поля. Висока передача від Британа. Карпенко, який вийшов на заміну, замість кірпання вибиває м'яч за межі поля. І все ж таки це від Британа м'яч виходить після того, як вибив Андрій за межі. Намагався собі підлаштувати п'ятою Орєхова, але не виходить в нього. Жеріков на Лафазана. Лафазан відразу загружає вперед на Моспана. Бонзик захищається. Не вдається Орєхову зіграти надійно. І втрачають м'яч гравці команди Вікторія. Порушення правила від Ямкового проти Моспана і штрафний удар на користь команди у господарів. Лафазан виконує штрафний від команди Heavy Engineering. Удар! І не потрапляє м'яч до воріт після того, як Тимощук намагався його перевести після розіграшу штрафного. Довга передача вперед. Втрачає м'яч Ляшенко. Зеленський чудово встав у корпус і не дав можливість Ляшенку дістатися до м'яча. Бонзик випереджає Тимощука, вибиває м'яч за межі поля. Удар Лафазана, блокують гравці команди Вікторія. Жеріхов відразу вперед на Тимощука. Азімов комбінує з Кацапенком. Там відразу три гравці вступають в боротьбу від команди Heavy Engineering. І Брита намагається пройти, але Бонзик чудово ж зіграв надійно. Втрачає м'яч Кацапенко. Тимощук допомагає команді Heavy Engineering в відборі. Але потім вже і гравці команди Вікторія вступають в відбір, а Азімов назад на Ямкового. Але Ямковий змушений віддати на Бонзика. Бонзик намагається довгою передачею закинути на партнера. Поки що не виходить нічого від цих закидань.
Тимощук влучає Вазімова. М'яч відскакує до Бонзика. І Бонзик віддає назад на голкіпера. Кацапенко намагався зробити скидку, але м'яч потрапляє до Мосмана. Проти Мосмана грає Ляшенко. І з порушенням правил грає Ляшенко проти Мосмана. Зеленський на Тимощука. Тимощук залишав м'яч для Жеріхова. І все, перший тайм завершено. Рахунок 2-0 на корті. У нас зупинка у грі. Арбітер пішов переглядати відеоповтор. Відміняється 11-метровий після перегляду. Боротьба. Карпенко виграє цю боротьбу. Мосман відбиває м'яч подалі. Підбирання за Азімовим. Лафазан виборює м'яч для команди інженерів. Іде передача назад на Семенченка, Семенченко на Зеленського. Перехоплення в центрі поля на Більський, на Ляшенка, Ляшенко на Карпенка. Карпенко намагається війти до карного майданчика і Сахно вибиває м'яч за межі поля. Вкидання за боковою для команди Вікторія. Ляшенко чудово зміщується під удар Ляшенко. І штрафний удар проти Ляшенка. Раніше було порушення і зупиняє арбітер гру. І штрафний на користь команди Вікторія. Олександр Набільський біля м'яча. Чудова позиція для виконання. Що ж, Азімов Манучихр буде виконувати штрафний удар. Капітан команди бере на себе відповідальність. Розіграш. Пробиває Ляшенко. Бонзик намагався переправити, але не вдається йому це зробити. Не влучає Віталій по воротах. Мимоворіт йде м'яч і вільний удар на користь команди «Евінженіринг». Довга передача вперед. Бонзик виграє цю боротьбу. Ляшенко виграє м'яч. Віддає передачу на Азімова. Азімов відразу. Просильна передача. На Більський. Виносить м'яч подалі гравці команди «Евінженіринг». Але атака продовжується. Яковенко з м'ячем. Намагався віддати передачу на Більського. Не проходить вона. Зеленський на голкіпера. Його пресингує відразу на Більський, але тому вдається вдало віддати передачу. Колеснік на забігання Лафазана. І Бонзик чудово грає. Бонзик відразу вперед на Набільського. Але Семенченко випереджає його, виборює м'яч. Віддає передачу
на Моспаном. Перед Моспаном Карпенко. Моспан віддає на Британа, випереджає капітан команди Вікторія. А от Карпенко не наздоганяє м'яч, втрачає його. І вкидання за бокової для команди Heavy Engineering. Зеленський віддає передачу на Жеріхова. Поки що не втрачають м'яч гравці в інженіринг. Проходять ці передачі. Чудово виводить Зеленський. Розвідної передачі Моспана. Відразу на удар пробиває і не влучає Жеріхов в площину в воріт. Семенченко пробиває і влучає в гравця команди Вікторія. Моспан, як же ж проходить зараз в карному майданчику, ніхто його не зупиняє. В чудовому підкаті грає Лафазан. Пробиває Жеріхов і Кіпріянов бере м'яч до рук. З другої спроби все ж таки вдається голкіперу Вікторії приборкати м'яч. Не виходить удар Семенченка. І штрафний удар на користь команди Heavy Engineering. Жеріхов пробиває, Лафазан не влучає в поворотах команди Вікторія. Чудова нагода була в Лафазана зараз збільшити перевагу команди Heavy Engineering. Але у Владислава не вийшов влучний удар. Зараз відібрав м'яч у Бонзика і втратив вже ж відразу Лафазан, оскільки сильно вивів м'яч собі на хід. Бонзик кидає далеко вперед, Набільського. Набільський заробляє вкидання за боковою для команди Вікторія. Колесник виборює м'яч, віддає на Лафазана, Лафазан на Британа. Британ порушує правила. Проти Кацапенка. І штрафний на користь команди Вікторія. Що ж, 10 хвилин вже відіграли в другому таймі команди. Досить динамічно проходить у нас гра на полі. Попри те, що Вікторія програє з рахунком 2-0, зовсім не збавляє темп гравці команди Вікторія та Вінжині. Удар за лівістані на Більського за меж карного майданчика. І справляється з цим ударом голкіпер команди Вінжинір, оскільки примісінько до рук ішло. Зеленський віддає передачу на Британа. Британ прокидає. Проти Зеленського грає Карпенко. І той вдало вибиває м'яч з-під ніг у Зеленського. Кутовий удар для команди Heavy Engineering. З лівого кута будуть виконувати гравці. Відразу розіграли гравці Heavy Engineering. Британ на Зеленського. Зеленський помиляється невдало. Віддає передачу, Зеленський втрачає. Ляшенко.
також втрачає м'яч, але виборює зараз Кацапенко, закидає на забігання Набільському. Набільський забиває і прекрасний гол Олександра Набільського, збивчий ударом. Скорочує відставання до мінімального команда Вікторія і робить рахунок 1-2. Вдається все ж таки Вікторії скоротити відставання до мінімального. Ну що, я гадаю, що зараз Вікторія ще більше притисне команду «Авінженірінг». Знайшов вже все ж таки свою нагоду Олександр Набільський. Семенченко намагався дати передачу і прекрасно грає Бонзик. І порушення правил проти Кацапенка від Семенченка. І заміна. Замість Ляшенка виходить на поле у нас під 20-м номером. Повертається скоріше Роман Романчук. Бонзик влучає в Семенченка, невдало розіграв штрафний Віталій. Але все ж таки вкидання за бокової для команди Вікторія. Жеріхов перший на м'ячі. А от на користь команди Вікторія, Яковенко, йде передача в центр, перехоплення від Мосмана, контратака від команди «Авіаінженіринг» не виходить, оскільки впевнено грає Кацапенко, вибиваючи м'яч за межі поля. Вкидання за бокової. Семенченко, йде передача на Мосмана. Мосман чудово закидає, бо бачив Жеріхов. Жеріхов робить скидку в центр карного майданчика. Удар Семенченка і не виходить. Удар 9-го номера команди «Авіаінженіринг» і м'яч іде далеко над ворітьми. Кипріано розігрує з Бонзиком. Бонзик відразу заправляє вперед. Отримує передачу на Більський. На Більський робить скидку під Романченка. Удар не виходить, удар у Романченка. І контратака від команди «Авіаінженіринг». Британ закидає на хід Блафазану. Підбирання, Жеріхов пробиває. Британ і не влучає по воротах. Ну що ж, знову пішов дивитись відеоперегляд. Відміняється 11-метровий, вірніше взагалі не призначається арбітром, оскільки після перегляду арбітр вважає, що не було порушення правил проти гравця команди «Вікторія». Жеріхов з м'ячем, віддає передачу, перехоплення від Романчука. Проти Романчука грає Лафазан, впевнено. Лафазан. Відібрали м'яч гравці команди «Вікторія», закидання на Набільського. Набільський проходить, входить в карний майданчик, зберігає м'яч Набільський. І порушує правила Олександр проти Лафазана, поштовхнув.
Зеленський розганяє атаку по правому флангу. Йде передачу у карний майданчик, Карпенко відбирає м'яч, але підбирання за Семенченком, знову Зеленський з м'ячем, намагається обіграти, віддає передачу на Семенченка, Семенченко на Фазана. Передача вперед, Бонзик, боротьба проти Британа. І вільний удар для команди Avijah Deering, високо грає Бонзик. Небезпечна гра від Віталія. І вільний удар на користь команди Avijah Engineering. Розіграш ж Британа. І Семенченка пробиває Семенченко, влучає Карпенка. І з другої спроби пробиває сильно Британ і прекрасно грає Кіпріянов, переводячи м'яч на кутовий. Мосман розіграє кутовий з Британом. Британ віддає на Лафазана, Лафазан на Британа. Британ віддає на Зеленського, Зеленський влучає в Романчука. Романчук відразу вперед на забігання на Більського. Набільський і вдало грає голкіпер команди Avijah Engineering. Прекрасно вийшов голкіпер. І вкидання для гравців Avijah Engineering, скільки неправильно вів у гру гравець Вікторії м'яч. Британ. Яковенко блокує передачу від Британа. Вкидання за боковою. Сахно вкидає на Жеріхова. Семенченко змушений віддати передачу назад на Зеленського. Зеленський на голкіпера. Бонзик перший на м'ячі. Підбирання за Семенченком. Знову Бонзик. Високий на зріст. Романчук виграє боротьбу на Набільського. Набільський віддає на Азімова. Азімов підбирає м'яч на Набільського. І порушує правила Британ проти Набільського. Кацапенко влучає в Британа. Невдало розігрує. Вихід Лафазана. Пробиває Лафазана і прекрасно грає Кіпріянов, прикривши кут. Воріт, куди пробивав Лафазан. І зараз свою майстерність показав вже голкіпер команди Вікторії. Ну, напружений матч у нас, звісно, що все так на тоненькому проходить, оскільки забиває зараз Вікторія і рахунок зрівнюється, і хто знає, як взагалі може закінчитися цей поєдинок. Азімов намагався дати передачу вперед на забігання Кацапенка. Втрата м'яча. Азімов на Романчука. Виборює м'яч Карпенко. Кацапенко. Семенченко на Моспана. Моспан віддає передачу на Жеріхова. Жеріхов один дотик на Моспана. Моспан робить передачу на Лафазана. І не вдається Лафазану. Азімов отримує передачу від голкіпера. Влучає в Семенченка. Вкидає вперед на Романчука. Проти Романчука грає Семенченко щитового корпусом. Віддає передачу на Моспана. Моспан робить просильну передачу на Лафазана. І Лафазан не дістається до м'яча. Замість Азімова виходить Ямковий на поле.
все ж таки в захист. І Ямко вийде в центр поля. Карпенко. Штрафний на користь команди авіаженірів. Повчався Карпенко. Стає на звичну позицію. Ямковий в захист команди. Проходить передача на мост. Пана мост. Пан прострільна передача. І кутовий удар для команди авіаженірів. На віскарний майданчик Кіпрян дістається на м'яча, пробиває Сахно і не влучає по воротах Сахно. З м'ячем Романчук намагається обіграти, Жеріхов виборює м'яч, йде передача на Семенченка. Семенченко пробиває і прекрасну реакцію знову показує Кіпріянов. Який же сейф від голкіпера команди Вікторія. Кутовий удар для команди «Авіаженіринг». Навіс. Ямковий винос м'яч. Романчук невдало приборкує м'яч. Британ відразу вперед. Сахно. Скидку на Семенченка. Семенченко на Моспана. Моспан на Зеленського. Зеленський назад на Семенченка знову повертає. Переводить на Сахно. Сахно відразу намагається загрузити в карний майданчик. Яковенко на Романчука, але там відразу три гравці. Авіаженіринг блокують прохід Романчука. Моспан на Британа. Зеленський намагається пройти правим флангом, віддає передачу на Британа. Британа є можливість пробити, і чудово обігрує Британ. І не в стійку влучає Британ. Пробиває Лафазан, і від гравців команди Вікторія м'яч виходить за межі поля. Кутовий удар у нас з правого кута для команди «Авіаженіринг». Навіс, не проходить. Романчук намагається розігнати атаку команди Вікторія. Навіть це Набільський, вибачаюся, Набільський вийшов на заміну замість Карпенка. Довга передача вперед на Ляшенка. З Ляшенком грає Зеленський і чудово вставляє корпус Вадим перед Ляшенком і дає можливість йому здобути м'яч для команди Вікторія. Семенченко на Зеленського. Зеленського відразу пресингує Ляшенко. І Бонзик порушує правила проти Колесника. Британ на Жеріхова. Жеріхов відразу на Семенченка. Семенченко назад віддає передачу. Зеленський відразу один дотик. На Моспа, на Моспа. Уходить з-під опіки відразу двох гравців команди Вікторія. Віддає передачу на Жеріхова. Жеріхов в центр на Британа. Британ намагається вийти з-під опіки. І влучає все ж таки Бонзик по ногам Моспана. І штрафний удар на користь команди «Авіаженіринг». Помішай, Андрій. Андрій, на мене.
Пробиває Жеріхов. Влучає в стінку. Моспан назад на Зеленського. Зеленський відразу на голкіпера. То пресингує на Більський. Вдається все ж таки Семенську відразу винести м'яч. І Яковенко порушує правила проти Сахно. Зеленський пробиває, блокує удар Зеленського Кацапенко. Там Мос, держи. Моспан, просильна передача в карний майданчик Вікторія, але там не дістається ніхто до м'яча з партнерів. Втрата м'яча, інженерів ватації, Британ. Віддає під удар Жеріху. Жеріху пробиває і влучає Моспана. Знову удар Жеріхова. І Яковенко вибиває м'яч на кутовий. Британ чудово йде в обіграш. Зміщується. Віддає під удар Зеленського. Пробиває Зеленський. І намагався Колесник дістатися до м'яча після удару Зеленського. І не влучає. Набільський з м'ячем. Чудово грає Набільський, йде в обіграш. І порушує правила проти Набільського. І штрафний удар на користь команди Вікторія. Олександр Набільський буде виконувати штрафний удар від команди Вікторія. Навіс на Бонзика, випереджає його голкіпер. Кацапенко порушує правила проти Британа. Жеріхов на Колесника. Колесник намагався відправити передачу, не вдало. З м'ячем у нас гравець Вікторія. Ямковий відразу вперед, але влучає в Жеріхова. Кидання із-за бокової. Бонзик з м'ячем. Переводить на Яковенко. Яковенко головою скидає на Більського. Там Семенченко випереджає його, піднімає свічку. Боротьба. Бонзик виграє боротьбу. Яковенко виграє боротьбу в Британа. І порушує правила Жеріхов проти Кацапенка. І штрафний на користь команди Вікторія. Жовту картку отримує лава запасних від команди Евінженіринг. Навіс високий, навіть це, скоріш за все, був удар в площину воріт. Не виходить. Ямковий намагався виграти боротьбу у Британа, але той чудово зберігає м'яч. Семенченко назад на голкіпера. Ледь не помиляється зараз голкіпер. Семенченко допомагає своєму голкіперу, вибиває м'яч подалі. Колесник намагається віддати вперед на забігання Сахно, але гравець команди Вікторія переводить м'яч в аут. Ну що ж, напевно вже йде це остання хвилина додаткового часу. Кидання за бокової, виносять м'яч. Хоча там були перегляди. Бонзик відразу вперед на забігання Набільського. Перший на м'ячі голкіпер команди Евінженіринг. Семенченко з м'ячем намагається розігнати атаку по лівому флангу від команди Евінженірінг. І Кірпані вибиває м'яч за межі поля. Вкидання за боковою для Семенченка. Вкидає
на партнерів, але там лише гравці від команди «Вікторія». Яковенко. На забігання. Яковенко дістається до м'яча. Відразу вперед прокидає на Ляшенка. Ляшенко на Кірпаня. Кірпань пробиває і блокує удар Сахно. Вкидання із-за бокової. Кірпань на Більського. Не порозуміли, засильно віддав передачу Кірпань. І втрачають м'яч гравці команди «Вікторія». Один, Андрій, один. Саня! Ямковий встигає винести м'яч. Чудово зіграв зараз 15 номер від команди «Вікторія». Кірпань з м'ячем намагається переграти Семенченка, але Семенченко не дає. Віддає Колеснику, Колесник відразу на Семенченка. Семенченко не вдається переграти Ямкового. В атаці у нас команда «Вікторія», проходить передача на Набільського. Набільському не вдається обіграти Жеріхова. Жеріхов на Британа. Британ на Семенченка. І порушує правила Кірпань. Стой! Два! Яковенко випереджає Британа і вбиває м'яч за межі поля. Бонзик першим на м'ячі. Ну, Набільсько, проти Набільського грає Семенченко. І вийшов м'яч за межі поля, показує арбітр. І аут на користь команди «Евінженірінг». Сахно вкидає на Моспана, проти Моспана грає Яковенко. Колєснік віддає передачу і забиває Британ після розіграшу передачі від Моспана. І рахунок стає 3-1 на користь команди «Евінженірінг» під завісу матчу. Помиляється під час переводу гравець «Вікторія», але допомагає Ляшенко. Наздоганяє. Ямковий влучає в Моспана. Що за перевод? Вистихаєш вперед з таким переводом. І все, матч завершено. Перемога команди «Евінженірінг».